лялька – одна з найнагальніших потреб і водночас втілення одного з найчарівніших жіночих інстинктів у дівчинці – леліяти, плекати, прикрашати, одягати, шити, трохи картати, колесати, уявляти, ніби щось є хтось – у цьому все майбутнє жінки, так писав Віктор Гюго про ляльку. В Україні ще на початку ХХ століття дівчата, готуючи скриню з весільним посагом, разом із сорочками та рушниками клали туди своїх ляльок. Серед них була і лялька наречена. Співаючи весільні пісні, як стверджують етнографи, дівчата старанно прикрашали цю ляльку, приділяючи особливу увагу вбранню та прикрасам. Відроджує традиційну українську ляльку тернопільська майстриня Леся Скрипка. Уперше побачила таку мотанку у 2009 році. Відтоді вона заполонила її повністю і день не може провести без праці над лялькою. Нині її красуні по всьому світу жартує майстриня. Але у цьому жарті є й правда. Адже куди тільки не просили виготовити на подарунок український сувенір. Вимоглива до себе і до своїх виробів, Леся Скрипка обов'язково прагне якнайбільше дізнатися про людину, якій призначена лялька. Характер, колір волосся, звички. Включається якась інтуїція, на якомусь підсвідомому рівні все проходить. Але буває так, коли немає замовлення, і я думаю, що зробити, як зробити, що це має бути. Якось не так цікаво працювати, а коли людина конкретно каже, для кого, що і як це має бути, все, тоді я включаюсь моментально і вона народжується дуже швидко, і, як правило, це досить цікаві історії і це гарні виходять речі. Лялька, впевнена майстриня, це не тільки зовнішність, а й важливий внутрішній образ. Коли розповідають про людину, що вона яскрава, запальна, тоді й лялька виходить відповідна. Для жінки спокійної вдачі, скромниця. З історії ляльок можна книжку писати, впевнена Леся Скрипка. Знайомлюся з однією парою в Києві на країні мрій. Чоловік і жінка вибирають ляльку на подарунок певній там особі. Але жінка щось собі подумала, ще подивимося, ідемо, не будемо спішити, ще подивимося. І пішли. Підходять за півгодини, дивляться на столі, немає тої, немає тої. А де вони? Я кажу, ви знаєте, ви ходили, а ляльки продалися. Так буває. Вони розстроїлися, але я кажу, ви не розстроїтесь, на коли вам треба? Нам треба за тиждень. Добре, ви живете в Києві, я в Тернополі, я вам зроблю і передам. Коли я їм вислала ту ляльку, яку вони хотіли, поговорили по телефону, він каже, ви знаєте, я ще вам зателефоную, я хочу дружині зробити подарунок. Добре, пройшов час, там півроку пройшло чи більше, я вже і забула, телефонує мені цей Ігор, у мене така от до вас прохання. У мене велика сім'я. Я кажу, у мене троє дівчаток, троє дітей, і це всі дівчатка. Я хочу зробити не просто одну ляльку, я хочу зробити таку, щоб ви зробили композицію, щоб це мама була з трьома дівчатками. Добре, думаю, я такого ще не робила, але цікаво працювати. Прошу мені, скажіть, до нього звертаюся, якого віку дівчатка, якого кольору волосся, бо вже треба робити конкретно для когось. Це він мені все описує на електронну пошту. Роблю я їм таку композицію, вона вже об'ємна, велика, мама з трьома дівчатками. Так собі уявляємо, що це на прогулянці. Вийшла дуже гарна лялька. Я тоді їхала на фестиваль у Київ слідуючий, відвезла йому цю лялечку, йому дуже сподобалося. Задоволений, через день дзвонить дружина, дуже дякує, дуже сподобалося. Приємно працювати, коли дійсно людям подобається твоя праця. Але проходить рік, телефонує мені цей самий Ігор. Пані Леся, ви мене пам'ятаєте? Я з Києва, розказує мені. Пам'ятаю, Ігоре, пам'ятаю. Ви знаєте, я хочу вам ще замовити лялечку для своєї дружини. Добре, а яку? Таку ж композицію, не таку саму, зрозуміло, що таку саму немає змісту робити. Ви знаєте, у мене новина і дуже приємна. У мене народилася четверта доця. Я хочу зробити їй такий подарунок, а це було якраз в часи різдвяних свят до Миколая. Хочу зробити їй подарунок, щоб вона вже було не три дочки, а четверту донечку вона тримає в повиточку на руках.
Добре, Ігор. Існувало повір'я, якщо діти часто і довго бавляться лялькою-мотанкою, то сім'я скоро чекатиме на поповнення. Як бачимо, так і сталося. Українська культура багата обрядами – вінчання, хрестини, заручини, весілля. Тому окремий різновид обрядової ляльки, яку робили на добробут і щастя – це весільна. Зображали князя з княгиною, тобто молоду і молодого. Одного разу моя, можна сказати, знайома, вже в мене брала кілька ляльок, і ангеликів брала, і на закордон відправляла, перетелефонувала мені і просить: «Пані Леся, мені дуже швидко треба зробити ляльку весільну, але то має бути дуже гарна». Кажу: «Прошу, то постараємося». То мій син їде на весілля до друзів у Грузію. Я кажу: «А що, це має бути грузинська лялька?» «Ні-ні, це має бути українська лялька, але це є наречені грузини. Хочете, я вам фотографію їхню там скину по електронній пошті?» «Добре, скиньте». Ну, скинула вона мені ту фотографію, подивилась, ну, ми уявляємо всі собі грузинів, так? Темні, смуглі, чорне темне волосся. Роблю ляльку. Роблю ляльку, не планувала робити грузина. Коли я її зробила, коли я їй показала цю ляльку, вона ахнула, каже: «Ну, а ви ж казали грузина». Я кажу: «Я не планувала грузина робити, ну так в мене вийшло, чорне темне волосся, вуса чорні, але в українському строї». Вийшов грузин на підсвідомому рівні. Зазвичай майстриня виготовляє ляльки на подарунок, але одного разу мала історію, пов'язану із тернополянами. Одного разу до мене підійшла пара на такий фестиваль «Цвіт вишиванки» в нас в Тернополі проходить. Побачили мої ляльки і попросили, щоб я конкретно для них зробила. Тобто вони не замовляли як подарунок, а вони замовляли для себе, як ось таку от ляльку, яка би символізувала їхню новонароджену, новостворену сім'ю. Також було цікаво працювати з нею, тому що я бачила цих двох молодих людей, світлих, таких дуже веселих, гарних, і гарно народилась лялечка. Леся Скрипка розповідає, що ці майстрині, що вишивають, займаються тільки вишивкою, ті, що в'яжуть, в'язанням і так далі. Вона ж мусила освоїти кілька технік, щоб лялька виходила красива, ошатна. Досить часто жінка використовує у своїх виробах мотиви того регіону, звідки походить людина. Їй цікаво вивчати, пізнавати нові особливості українського строю. Одного разу через знайомих зателефонували і замовили ляльку до пари молодої, для молодої пари, яка живе в Голландії. Але вони одружувалися, приїхали, щоб відсвяткувати своє одруження, своє вінчання вдома на Україні. Коли мені описали цю пару і сказали, що це є Слобожанщина, регіон, і середня Надніпрянщина. Ну, тут включається вже все. І книжка по регіонах, і інтернет. І починаю шукати, щоб хоча б якийсь елемент відтворити, щоб нагадувало їм, тим більше, коли люди за кордоном живуть. Ця лялька вийшла також дуже гарна. І що ще цікаво, по регіонах. Одного разу мені замовили ляльку, де наречена з Закарпаття. От багато я робила, приблизно відтворювала якісь елементи костюму по регіонах, а по Закарпаттю якось мені не приходилося. Засіла в інтернеті, бо навіть щось так і на літератури не було. Засіла в інтернеті, шукаю, що ж там на Закарпатті, який ж там одяг. І дуже гарна жіноча сорочка на Закарпатті, дуже гарна. Але вона дійсно, вона зовсім не така, як от ми привикли їх бачити. Там елементи вишивки, ну, небагато, на рукавах. По низу рукава такі рюшечки, на рукавах такі ромби, небагато вишивки. І саме ті люди, кому подарували цих ляльок в Закарпатті на весілля, то передавали мені, що вони в них вдома на почесному місці. Серед її лялькових історій – почесне місце у подружжя, яке відсвяткувало золоте весілля. Син замовив батькам пару мотанок. Дуже рідко буває так, що доживають люди до такого
50 років спільного життя. Дуже рідко. Але коли доживають і коли це родина святкує, а знаю, що є така традиція, ідуть до церкви і якби поновлюють це таке вінчання, якщо можна сказати. Це дуже, дуже переймає і це дуже приємно, тому що зробити свято своїм батькам таке, це дуже гарно. Лялька також вийшла гарна, батько з таких сивими вусами, такий статний, мама така скромна, в хусточці, але загальний образ був якось гарно витриманий. Чи доводилося вам коли-небудь робити мотанки власноруч? Серед розмаїття сучасних ляльок – народні, особливі. Особливі насамперед тому, що зробити їх просто. Кожен може змотати собі лялечку ангелика, використовуючи працьовиті пальці, тканину та нитки. Отож, почнемо. Зараз я вам покажу, як можна зробити ляльку-мотанку, але не звичайну ляльку-мотанку, а от такого українського ангелика, ангела-охоронця. Для роботи нам потрібні тканини. Ми робимо повністю його м'ягенького, гарного з тканин. В основі ляльки-мотанки є голівка. Колись називали цю голівку мотати куклу. Для того, щоб її намотати, нам потрібно клаптик чистого, якого не шкода, полотна. І скласти його в таку полосочку і намотуємо валичок. Це дуже елементарно, все просто. Намотується тугенький валичок. І беремо тканинку, яку вже, я кажу, буде нам робити личко. Чистенька тканинка. У мене це ляне полотно. Клаптик ляного полотна, квадратик. Обтягуємо тугенько. Всі складочки назад, щоб в нас було гарне личко. Знизу все акуратно, гарно заскладуємо. Ось. Вийшла в нас така голівка. Просто туго перемотуємо цим шпагатом. І робиться петелечка, яка фіксує цю ниточку. Все. Тепер з цією голівкою можна працювати. Що нам потрібно зробити? Ну, всі, напевно, що знають, що лялька-мотанка – це не просто лялька, а лялька, яка характерна тим, що в неї немає рис обличчя, а на обличчі хрестик. Ось зараз я покажу, як цей хрестик намотати. Для того, щоб намотати цей хрестик, нам потрібні кольорові нитки. Кольорові ниточки – це можуть бути ниточки, які ми вишиваємо, можуть бути ірис, от в моєму випадку це є ірис, але бажано, щоб це були натуральні нитки, тому що шовкова нитка, якщо візьмете, вона вам не буде де затримуватися, тому що ми її не шиємо, а просто намотуємо. Кольорова гама – це досить важливо, коли ви собі придумали якийсь певний образ лялечки, я використовую кольорову гаму хрестика такого, який планую собі одяг. Ось в мене є заготовка фартушка, де є старий елемент старого рушничка. І я використовую для голівки ось такі кольори. Беремо ниточку, закріпляємо на шийці, без вузликів, просто намотали. І починаємо мотати. Горизонтально, раз, два, три, чотири. На шийці закріпили. І вертикально. Раз, два, три, чотири. І на шийці закріпили. Пальчиком все це підправили. Ниточка має бути до ниточки. Тугенько намотана. Ось перший колір ми вже поклали. Беремо другий. Порядок кольорів не має значення. Як собі хто придумає, так і буде гарно виглядати. Другий колір. Закріпили на шийці і тепер мотаємо горизонтально.
на шийку опустились і вертикально. Ще раз горизонтально і вертикально. На моєму фартушку багато є чорного кольору. Напевно, ви знаєте, що ми живемо в такому краї, де чорний, червоний колір – це був дуже багато використовувався в вишивці. І щоб дати контраст личкові, я використовую одну ниточку чорного кольору. Горизонтально і вертикально. Таких разів може бути багато. Ширина хрестика може бути на ціле личко, може залишитися ось такою вузенькою. Все залежить від вашого задуму. Немає значення, чи мотати ширший, чи вужчий. Якщо ви маєте час, маєте бажання, продовжуємо мотати далі. Беремо інший колір. Ось намотали ми таку голівочку. Тепер ці ниточки можна обрізати, які нам не заважали далі в роботі. Так, поправити всі ниточки, щоб одна до одної були. І беремо такий от прямокутничок тканини і робимо тулуб цієї ляльки. Закриваємо. До речі, в давнину, як і зараз, одяг повністю для ляльки не шиється. Сорочка там з рукавами, всі елементи лялечки, вони примотуються окремо, а потім в загальному виглядає, якщо це якби пошитий одяг. Значить, така тканинка, вона нам буде утворювати тулуб і буде прикривати всі ниточки, які, ну, не так гарно виглядають. Просто кругом цієї голівки намотуємо тугенько таку тканинку. Зараз можна взяти ниточку, яка по кольору не буде відрізнятися, і закріпити верху голівки, щоб вона нам закріпилася. Так, відкладаємо. І треба зробити ручки. Також такий прямокутничок тканини. Складаємо удвоє, приморщуємо посередині, і це в нас утворюється зразу два рукавчика і дві ручки, не окремо, а два зразу. Прикладаємо до спинки лялечки і тією ниточкою, якою ми кріпили попередню тканину, замотуємо, примотуємо, утворюючи отакий хрестик, але цей хрестик закріпляє ці ручки, ось все, вони нікуди вже в нас тепер не дінуться. Гарно розпрямимо. І щоб цю ниточку закрити, щоб її не було видно, щоб гарно ангелик виглядав, ми беремо червону стрічку і червоною стрічечкою прикриваємо попередню ниточку. Тобто всі елементи в ляльці-мотанці, які намотуються, вони прикривають попередні, які не треба, щоб було видно. Ми ж працюємо без голки. Так, зав'язали. Ну і зараз нам не потрібно цей більше стрічки, обрізали. Так, є готова половина лялечки. Одягаємо далі нашого ангелика. Треба зробити спідничку і чіпити фартушок. Ось такий клаптик тканини домотканої. Можна
прошити на машинці, можна ручками прошити, це вже в залежності, що у вас, які у вас можливості. Я тут не маю такої можливості, тому я буду не прошивати, зараз вам покажу. Я зроблю цю спідничку таким шовчиком закладочкою. Вставляємо туди тіло нашого ангелика. Ось цю спідничку. І тепер її просто прикладаємо, притуляємо, приморщуємо до тіла. Не обвиваємо. Якщо ми візьмемо, обмотаємо, не буде так гарно виглядати. Ми прикладаємо, робимо такі складочки. Так. Беремо знову ж таки міцну нитку чи шнур. І кругом талії закріпляємо. Закріпили спідничку і тепер залишився нам фартушечок. Тією ж ниточкою ми її не обрізали. Приклали фартушечок і примотали тією самою ниточкою цей фартушечок. Тепер робимо поясочок. Я собі завчасно його змотала в такий жгутик. Можна використати кольорові ниточки. Я вже використовую цей ляний шнурок. Намотуємо поясочок і зав'язуємо. Пробуємо волосечко. З чого можна зробити ляльці-мотанці і нашому ангелочку волосся? Можна використати ниточки для вязання кольорів, натуральних. Можна використати ляну паклю, яка продається на ринку, може ви бачили, її використовують сантехніки, але вона дуже гарно виглядає. Можна використати різну шерсть. Тут вже що у вас є вдома? Я використовую в моєму випадку, це є нитки для вязання. Ось така шерсть. Вона намотана, взявши книжку чи зошит, намотати цю шерсть, розрізаємо з однієї сторони і перев'язуємо. Ось утворилося у нас таке волосечко. Одягаємо. Так. Одягаємо на голівку. І щоб його закріпити, нам потрібно буде точно така ж сама ниточка. Яка йде під шийку. І зав'язується назад. А тепер фантазія кожної майстрині. Хочемо плетемо косички, хочемо залишаємо так волосечко, хто що хоче. Ось наш ангелик з такими косичками і з червоною стрічкою. Але саме основне, зараз можна сказати, що це просто лялька-мотанка. Так, якщо ви на цьому етапі зупинитесь, ви будете мати ляльку-мотанку, але ми робимо ангелика. Нам потрібні крила. Всі знають, що крила бувають білі, пухнасті, асоціюються якби з пір'ям. Але наш ангелик, він є український. Тому своїх ангеликів я роблю, крила своїм ангеликам я роблю з мішковини. Ось можна вирізати такий прямокутничок, можна вирізати крила, тут вже як ви собі захочете, ваша фантазія. Можна використати різні мішковинки, зараз на ринку є дуже багато різних гарних ляних, білих, сірих мішковинок. Я беру традиційну мішковинку. Для того, щоб утворилися крильця, просто треба отак от скласти посередині. І ось ми вже бачимо крильця. Ззаду, так як ми прикладали ручки, так ми прикладаємо крильця. Щоб зафіксувати крильця, нам потрібно буде або клей,
або приклеїти їх можна, або можна просто взяти ниточку і ниточкою, іголочкою їх причепити. Ми візьмемо ниточку, в нашому випадку, з голочкою, і зафіксуємо ці крильці. Ниточка в нас є того самого кольору, що мішковина, щоб її не було видно. Ось і все. Наш ангелик готовий. Ось такий український, етнічний, народний ангелик з вишивкою, з мішковинкою, з таким гарним личком. Ну, часто мене питають, куди ж цього ангелика можна вдома помістити? Ви знаєте, і в мене вдома висить, і вам раджу. Є вікно. Повіжте його на вікно, довгий шнурочок на карніз, і буде виглядати чудово, що до вас додому влітає ангелик. Сподіваюся, що все вийшло і ви тримаєте у руках не лише екологічну, а й духовну чистоту. Зроблена з любов'ю, ваша лялька-мотанка радуватиме своєю простою естетикою, надихатиме на нові творчі ідеї, додаватиме польоту фантазії та, сподіваюся, пробуджуватиме зацікавлення і прагнення до нашого рідного народного мистецтва. Коли бабуся замовляє подарунок своєму синові на 30-ліття, але вона каже, ви знаєте, я б хотіла, щоб ви там щось зробили. В нього таких твоїх гарних милих діток. Вона мені показує фотографії, вона розказує про них. Я хочу, щоб пані Леся щось відтворили в цій роботі. Я не знаю, яка ця робота має бути, але щось ви відтворіть. Відтворіть те, що я вам розказала. І народжується таке, можна сказати, панно, на якому є ляльки, чоловік, молоді, чоловік, жінка і двоє діток. Мистецтво творити ляльки не перерветься ніколи, впевнена Леся Скрипка. Про це вона розповідає на майстер-класах для майбутніх матусь, на заняттях у школі материнства Святої Анни і навчає виготовляти власні мотанки. Коли я зустрічаюся з цими вагітними жіночками, часом приходять вже, які народили своїми дітками, вони, хто знає, що таке є лялька-мотанка, хто перший раз зустрічається, бачить, але вони всі задоволено працюють, вивчають, як це можна намотати своїми руками з того матеріалу натурального, який є вдома. І як можна навіть швидко намотати, змотати дитині лялечку, щоб вона побавилася, коли їй треба забавити так. От. І не купуючи тих іграшок, які сьогодні є у нас на ринку, які не раз і шкоду приносять, бо тому що не з екологічно чистих, вони там матеріалів виготовлені. А зробити традиційну, українську, нашу народну лялечку. Майстриня й надалі радуватиме нас новими виробами. Але й ви пам'ятайте, лялька, зроблена власними руками, значно тепліша та добріша, ніж куплена пластмасова, адже вона наша, українська.